ходи, ходи. Кінь так, але ходить так? Не ходить. А сяк, але? Чуєш, то що ненормально? Слухай, та вче, як кінь ходить? Що ти мене тільки міригуєш, алено? Слухай, що ти такий нерекати гута? Повістити? Ай, ну, ай, кажи мені, що не знав, як від цього з матір'ю повісти, що розводжуся, розумієш? Ну то чого? Та бо я їм ще не повів, що я женив, розумієш? Що ви нарі? Слухай, де то був Адика на виході? На виході? Та ми жону в гори йшли. Марія, боже. Знаєш, пішли сме вечір такий, ну, та рішили сме огоня розкласти. В гора? Ну, та не вийшло в нас. Чого? Це побуло, знаєш, не ушло. Чоловіче, то понятно і діло кислорода, там майже було помало, та й все. Я їй теж так кажу, теж так же не кажу, то не хватає кислорода, ти розумний, чоловік, ти себе розумієш. А вона, ні, дрова треба. Мене бішно. А ти що стоїш, що, цілий день ходити у таких, але, чоботах, та лабуття не ходять? Василю, ти то не клопони, та ті, у мене і так ніс закладений. Господи, ніс у нього закладений, у мене банки у півниці закладені, у мене хижа у банкової закладена, у мене дача у кредитній спілці закладена, а у нього ніс закладений. Я ти кажу. Чуєш? Ну? Василю, така скрута страшезна, знаєш? Татяно, кажи, що є? То б у мене позвучив 100 рублів. Йой, та... Будь, я прошу. Я при собі не мав. А дома? А, дома все нормально, отець собі москвича купив, все добре, нормально все дома. Ой, жечку. Знаєш, сиджу я вчора, ну. А все до м'ячку, телевізор, про футбол, ти. А моя жона якраз... Програли наші, видіть? Я вообще не хочу мерігувати, знаєш, ми нервно зайняті. Я вже не за наших були, видиш, на, як ми. До чорта тот футбол, що ще сказав? Слухай, ну та що, я ся дурачу, вона кладе якраз горниць. Ну. На газ. Ну, та й лупить там крумплі. Ну, та каже, будь добрий, солодкий мій, запалили ми гінь під воду. Ну, і? А я кажу, гінь під воду? Я ти що, фокусник, ви що?